Привіт! Сьогодні ми знову відвідаємо центр для мистецьких подій «Мінящанська беседа», розташований в ошатній будівлі в стилі модерн в центрі міста Плзень. Цього разу ми йдемо на зустріч з відомою чеською акторкою Евою Голубовою і, до речі, володаркою кінопремії «Чеський лев». З першого дня повномасштабної війни акторка повстала на підтримку України, була серед учасників першого та усіх наступних мітингів у захист України з українським прапором та вигукуючи гасло «Слава Україні». Ева Голубова вирішила не просто стояти в натовпі глядачів, вона не тільки співчуває Україні, але і всебічно допомагає та підтримує людей у біді. Сьогодні ми зустрінемося з Евою та її дочкою Кароліною Голубовою, яка, до речі, також з перших днів підтримує Україну. Ця зустріч називається «Голубіце». Це рага матка року, тобто чеською «Голубка», дочка і мама року.